Жителі Смілина, Черкащині вже третій рік воюють проти хімічного заводу. Підприємство з виробництва рідких добрив облаштували мало не під їхніми вікнами. Люди терплять постійний сморід і побоюються за своє здоров'я. Перевірки показали, підприємство працює незаконно, його навіть закрили, але ненадовго. Докладніше Станіслав Кухарчук. Юлія намагається вгумувати 4-місячну донечку Лізу. Сидіти вдома немовляті не до вподоби, а прогулянки на вулиці мама дозволяє собі нечасто. У цьому районі для малечі це просто небезпечно. Буквально за 80 метрів від їхнього будинку працює хімічне підприємство. Але ж дихати неприємно, ми не знаємо, чим це видихаємо. Понятно, що це не якісь французькі духи, це хімія. У заручниках цього підприємства опинився цілий житловий квартал з дитячим садочком. На колишній овочевій базі у Смілянській промзоні завод з'явився у 2014 році. Тоді людям ніхто навіть не пояснив, що це за виробництво. Через трубу виходить, труба, як сказати, ну там може дерева не пропускає, але через трубу вони йдуть викиди, білий дим, люди не мають чого дихати, задихаються. Весь цей час мешканці навколишніх будинків скаржаться у різноманітні інстанції, аби ті з'ясували, хто дав дозвіл на розміщення підприємства поряд із житловою забудовою. Сам власник не раз обіцяв перенести виробництво в інше місце, але завод і досі працює. Ось ще одна радикальна спроба людей поговорити з директором. Та, схоже, розмовляти з людьми власник не збирається. Оксана Бондар каже, в листопаді тут побували екологи, а поліція відкрила кримінальне провадження. Тоді підприємство припинило роботу. Та вже в лютому після закриття справи виробництво знову відновилося. У нас 6 фактів тільки з поліції зафіксовано, що вони завозять сухі компоненти і вивозять рідкі добрива. Вони працюють переважно ночі. А люди не можуть вікна відкрити. В обласному управлінні екоінспекції факт перевірки підтверджують. Кажуть, у підприємців немає жодного дозволу на викиди у повітря шкідливих речовин. Ми вже перевіряємо по факту, коли підприємство працює. Це питання до органів місцевого самоврядування, тому що воно голосує, дає відповідні дозволи не на початок роботи, а на діяльність цього підприємства. Отримати відповідь у смілянських чиновників нам так і не вдалося. Виконувач обов'язків міського голови, побачивши камеру, просто втік. А от у місцевій прокуратурі пояснили, провадження за фактом забруднення викидами поліція закрила через відсутність складу злочину. На той час слідством не було встановлено фактів викиду шкідливих речовин в атмосферу, що загрожувало життю чи здоров'ю громадян. Після чергової заяви мешканців про відновлення роботи підприємства, провадження знову відкрили. І знову лише за фактом викидів. Якщо їх не зафіксують, цю справу теж закриють. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.